Ось і закінчився другий міський кінофестиваль. Фосю, ти у нас тепер зірка Волинського дитячого кіно. Фосю, що ти хочеш побачити у нашому місті? Адже воно сьогодні особливе, святкове. Мені все цікаво. Але якщо лучани святкують День міста, будемо святкувати разом з ними. Тоді сідай у сумочку, ми тебе носити будемо. Щоб я сумчастим став? Ніколи! Ну добре, добре, це буде твоя карета. Сідайте, наша знаменитість. Так незграбно літають. Невже соколи? Так, соколи, боровітрики. Вони вчаться літати. Ото хлопці молодці! А хіба обов'язково обмотуватись мотузками, щоб потрапити на вежу? Ні, навіщо? Тут є сходинки. Хочеш, піднімемось на оглядовий майданчик? Трохи боюсь висоти. Але ходімо! Ой, а тут маленькі соколята! І мама біля них сидить! Яке ваше місто гарне! Скільки ж йому років? 920 виповнилось. Дівчата, я вже в парку сам погуляю. Мені тут все знайоме. Добре, згода. Тільки будь обережним. Зустрінемось через годину біля будинку художника.
собачі. Що таке? О, диво дивне! Що з вами трапилось? Мами немає! Наша мама не прийшла! Ми пропадемо без мами! Не плачте! Сховайтесь у траві і посидіть тихенько. Зараз ми щось придумаємо. Інго, Оленко, у маленьких їжачків біда. Де моя карета? Поспішаймо. Які маленькі? Як вас звати? Нюнік, Коловік. А я Кася, а ще мене мама Сонечком називає. Мама тебе дуже любить. Ти така гарненька і справді на сонечко схожа. Увага, увага! Міська служба порятунку звірят повідомляє. Мама їжачків вже йде до своїх малят. Мої рідненькі, Калобік, Нюнік, Сонечко, я порізала лапку гострим склом, тому й так забарилася. Мама, наша мама прийшла! Мама прийшла! Дякую вам, дівчата, Равлику, Павлику, Фосю, що ви є добрими і небайдужими. Тепер і у нашій сім'ї свято. От і славно, от і добре. Тепер у всіх свято, тепер у всьому Луцьку свято.